Вітаю вас, друзі! Подивіться, як прекрасно стало поблизу Пітера після учорашніх подій. Це справжня зимова казка. Росіяни доволі довго не могли загасити пожежу на газовому терміналі у селищі Усть-Луга поблизу Пітера після того, як його атакували невідомі добрі безпілотники. Як я і казав, під час атаки дронів російська протиповітряна оборона навіть не намагалася збивати їх. Дрон над базою летить. Не, вот он. Я не можу сфокусувати. Вот он. Ця атака дає одразу декілька хороших цікавих наслідків. Насамперед, це економічні збитки для так званої Росії, тому що після цієї атаки порт зупинив свою роботу. Атака безпілотника, блін. Йде як розвертовка. Міша, легче. Чуть не попали теж. Так треба не відводити танкера. Входимо. Подібні атаки можуть завдати серйозних збитків так званій Росії, тому що росіянам буде складніше експортувати нафту та газ. Власне, і видання Bloomberg повідомило, за інформацією компанії Novatek, завод із перероблення газового конденсату в Усть-Лузі припинив усі свої технологічні операції. Звісно, це тимчасово, але тим не менш прекрасно. Але є і ще один момент не менш приємний. Росіянам просто не вистачить засобів протиповітряної оборони для того, щоб прикривати кожне місто, а це означає, що десь та й буде долітати саме туди, куди треба. І так, безпілотники не закінчаться ніколи. І дрони у них поки не закінчуються. Вони в стані проводити подобного роду акції. Проте учора були також і трагічні події. Росіяни цілеспрямовано завдали удару по цивільному населенню у тимчасово окупованому Донецьку і звинуватили у цьому, як завжди, Україну. Українські формування, будучи вірні самим собі, провели терористичні обстріл Донецька. На сьогоднішній момент 28 чоловік погибли, 27 чоловік ранені в результаті удару по ринку. Перевірте, чи ви підписані на мій канал, якщо досі ні, то підписуйтесь просто зараз, тисніть лайк до цього відео та лишайте під ним будь-який коментар, аби його побачили якомога більше людей і поговоримо на цю тему. Учора росіяни завдали ударів по ринку у тимчасово окупованому Донецьку та вбили щонайменше 25 цивільних і близько 30 людей поранили. Вони, як завжди, звинуватили Україну у цьому ударі і заявили, що били із артилерії. Сьогодні воскресенье, всі виходять на ринки, да? Тобто багато людей на вулиці. Вот. І противник нанес артилерійський удар. І от вже тут починаються питання. Збройним силам України є куди бити у тимчасово окупованому Донецьку. Ми маємо багато інформації про розташування російських військових та їхньої техніки, але далеко не завжди по них завдаються удари, тому що Збройним силам України бракує боєприпасів. Власне, росіяни про це також кажуть. Тут дефіцит боєприпасів, який дійсно зараз іспитують ВСУ. У такому разі, за версією російських пропагандистів, українські військові, маючи дефіцит артилерійських боєприпасів, вирішили витратити ці боєприпаси не на військові цілі, які загрожують українським військовим, а просто на цивільних. Віримо. Крім того, у окупантів не збігається брехня щодо того, чим саме били по мирних людях у тимчасово окупованому Донецьку. Вони одночасно заявляють, що удари були із артилерії калібру 152 і 155 міліметрів, і тут же, що били із реактивних систем залпового вогню. Є іще одне питання. На місці знаходимо осколки від імпортного вооруження, в тому числі від снарядів калібру 155 мм. Вони розповідають, що вони начебто знайшли уламки від західного озброєння на місці обстрілу, але ці уламки ніхто ні разу не показав. Ці уламки ніхто не бачив. Ці уламки приховані. Хоча зазвичай росіяни під час будь-якого обстрілу одразу роблять ось отакі фото та відео і розповідають, що ось були уламки, ось вони, дивіться фото, а тут тиша. Це був масований обстріл. У будь-якому разі там, на тому місці, мали лишитися уламки, багато уламків, але росіяни спеціально жодного уламка не показали. У мене немає абсолютно жодного сумніву, що ця атака росіян на тимчасово окупований Донецьк була навмисною, не випадковою. Намірено стріляли якраз в ринок, да, звісно ж.
Тут ми не можемо ніяк об'яснити подобне, значить, случай. Да, і поки російські пропагандисти ніяк не можуть це пояснити, місцеві мешканці тимчасово окупованого Донецька пояснюють, що відбулося. Вони звинувачують російську армію у цьому обстрілі, пишуть, що є питання щодо напрямку, звідки вівся вогонь, і вважають, що це була помста Дениса Пушиліна мешканцям тимчасово окупованого Донецька. Тут варто пояснити, у тимчасово окупованому Донецьку із моменту, відколи він у окупації, є комунальна катастрофа, але цієї зими ситуація взагалі стала вкрай погана. Вот ми набираємо сніг, тому що у нас реально неділю нет води. Чому на текстильщиків води? Ні. Вже навіть російські пропагандисти нили, що у тимчасово окупованому Донецьку немає води. Але найбільш критично саме на адресу Пушиліна висловлювались саме мешканці району Текстильник, який і був учора обстріляний. Дорогой Денис Пушилін, от я, живя з отцом інвалідом, в возрасте, вернее, извините, больной, я набираю сніг. Уважаемый Денис Пушилін. 21 век. За що над людьми так здіватися? Неужели нельзя отрегулювати нормальну подачу води? Пропагандисти одразу включилися і почали казати, що це усе неправда. Насправді, воду у мешканців Донецька хтось краде у підвалах. Нам розказують, бували случаї, хтось в день подачі прикриває там крани. Проте мешканці Донецька й далі записували критичні відео на адресу Пушиліна, і тоді він не витримав і звинуватив у відсутності водопостачання їх самих. Нехватка води в цілому і несанкціонований відбір несознательними гражданами. Здесь предпринимаются меры. Основна версія, яку поширюють, до речі, самі росіяни, полягає у тому, що у Пушиліна з'явилися проблеми через ці публічні відеозвернення, і він отаким чином вирішив помститися мешканцям району Текстильник за їхні відео. Тепер давайте щодо того, а чи взагалі російська армія раніше завдавала ударів по тимчасово окупованому Донецьку. Почнемо іздалеку. Якось росіяни на Донецьк скинули авіабомбу. Так, друзі, Дебенко 30. Это шахта 10, лежит неразовравшийся снаряд. І не знаю, що це за снаряд. Але це іще дрібниці. Набагато більш цікавим є відео за грудень 2022 року, коли росіяни із артилерії вдарили по житловому будинку у Донецьку. А от вам і комфорт. Я не пойму взагалі, як це сюди могло прилетіти. Жінка за кадром не просто так ставить питання, а як взагалі туди могло прилетіти. Бо якщо подивитися, то удар був у фасад будинка, а цей фасад обернений у бік тимчасово окупованих територій. Відповідно, удар могли завдати тільки із тимчасово окупованих територій і тільки росіяни. Крім того, російська армія постійно наражає мешканців тимчасово окупованого Донецька на небезпеку. Якось пропагандистка Діана Панченко навіть зняла цей момент. Правда, вона не зрозуміла, що це були виходи поблизу неї. Ще одне відео з Донецька. Рашисти вбивають жителів міста, обвиняє в цьому Україну. Нам это не страшно. Как это может быть не страшно? Вот вы знаете, я здесь наш, это наш центр, что мы спокойны. Ну і ще буквально кілька днів тому росіяни самі опублікували відео, як вони ведуть вогонь із житлового сектора, чим викликають вогонь у відповідь. Хам, привіт, зараз передадимо. Ушла! Ніколи такого не було, щоб росіяни порушували закони та звичаї війни, і от знову. Можна іще довго говорити на тему вчорашнього російського удару по Донецьку, але ключове тут також і те, що якби взагалі так звана Росія не розпочала війну проти України, не було би усіх цих жертв ані у Донецьку, ані у інших українських містах. Кожен окупант, який прийшов на нашу землю зі зброєю у руках, має і буде відповідати, навіть якщо він не росіянин. Якось я розповідав, що кілька росіян, і не тільки росіян, здалися у полон, тому що їх дуже задовбали дрони камікадзе, і ось, як каже Владимир Путін, очередне свідчення. Yeah, there is one drone came inside the house and passed bomb the ceiling.
Mm-hmm. After that it came to my back and I broke my bone in here. Mm-hmm. Да, FPV-дрон залетел в помещение, взорвался, и обломками стены и потолка он был, в общем-то, ранен. Для того, щоб кара наздоганяла будь-якого окупанта, який є на нашій землі, ми продовжуємо завдяки вам постачати на фронт нові і нові дрони. Маю прекрасні новини. Одразу 300 нових FPV було поставлено від вас підрозділам Центру сил спеціальних операцій, а Служби безпеки України 46-ї окремої аеромобілі. Мобільної бригади, 24-ї окремої механізованої бригади і 38-й окремій бригаді морської піхоти. 46-та бригада РУПАК. Щиро дякуємо спільноті Стерненка за чергові дрони. Разом до перемоги. Бажаю здоров'я. Ми хочемо висловити подяку від імені 24-ї окремої механізованої бригади, 3-го механізованого батальйону. Висловити подяку спільноті Стерненко за надані FPV-дрони та батареї до них. І можливість працювати в напрямку нашої перемоги. Слава Україні! Дякуємо спільноті Сергія Стерненка та Диким Шершням за те, що допомогли нам зі збором зібрати на дрони, також за їх виготовлення. Разом ми йдемо до перемоги. Ці дрони будуть нищити все, що буде шевелитися на Херсонському напрямку. Слава Україні! Героям слава! Кожен окупант, якщо він не здасться у полон, має бути ліквідований. І я дякую вам за те, що ви надаєте українському війську більше і більше можливостей винищувати їх.